стаємо іншими, дорослішими. Тобто в другій лізі ми були наглими, самохвалими, не могли собі багато чого дозволяти. Тут ми вже не дозволяємо, ми навчилися терпіти, будемо терпіти, будемо грати в дорослий футбол і шукати свого шансу. Розумієте, що сезон довгий, в нас 22, наскільки я, якщо не помиляюсь, 22 тури до зимової перерви. Тому, ви повірте мені, після, навіть після цієї гри є моменти, де нам треба працювати. Великий шквал атак, хороших атак, і не поставити таку крапку, навіть, повірте мені, я думаю, що якщо б це був рахунок нічийний, ми б все рівно були незадоволені, а тут ми ще й програли. Однозначних відповідей немає, що нам робити, тому що очікування були дуже великими. Ми розуміли, що від нас чекають значно більшого, але так сталося, що ми попали в глибокий нокдаун. Ми зробимо кардинальні зміни, і команду чекає шокова терапія. Те, що, в принципі, я задумав, по-іншому, як шокова терапія, я назвати не можу. Що винники будуть перемагати, і команда буде битися, і команда буде вигризати той результат, то я вам обіцяю.
пішла вперед, ми сіли і почали контратакувати. Ну, були моменти, ми не забули, але саме головне, що забули тривочка і не пропустили. Це для нас принесло велику втомленість. Нашому президенту і особливо нашим всім рідним, тому що були трошки ті поразки, які ми мали вдома, тому що іменно в психологічному плані з рідні нас підтримували, президент підтримував. Хочеться для них посадити ту перемогу, ми, мабуть, більше заслужили сьогодні. Долгожданная победа. Последний раз, когда мы пола сюда, да, долго ждали болельщики, президент в первую очередь, и мы. Хорошо, что выиграли. Соломка низом пас і під удар, удар по воротах і м'яч у сітці. Євгеній Задоя відкриває Соломка. І в штрафному вже Володимир. Потрапляє і п'є поворота, кидачу сітця, виріс Володимир Лисенко, все. Входить у штрафний, сам пробуває агресію низом. І який небезпечний момент зараз, м'ячу сітця, виріс, зараховує арбітр взяття, який... Це в центр обігрує свого опонент, удар поворота, який гол забуває зараз вуниківська команда. Вийшли цього зробити, удар далі по поворотах. Павло Паштаренко, його другий гол залітає у ворота гірника «Спорт». Врізався ці ситуації, Панасик віддав передачу не на того, і з рахунок стає 3-0. 3-0 забуває другий гол у цьому поєдинку. Ми бої з м'ячем, бої проривається. Удар по воротах і рахунок стоїть 4-0. 4-0. Буя. Навіс у штрафний майданчик і рахунок відкрито. Віктор Хомченко на 17-й хвилині забиває перший гол у матчі. І знову асолі непогана. І рахунок зрівняно у нас. Сербний. І по центру воріт Мохновський стрибнув. Дякуючи таким перемогам, з такими суперниками, ми знаємо, що ми на правильному шляху і будемо продовжувати на такому дусі. Продовжувати. Так, навіс Лозового. Хорош! Іди сюди! Іди сюди! По Володимиру Майзеру, ну, у нас була чітка домовленість, ми чітко домовились, ми чітко пожали руки, тому що я давав своєму інтерв'ю ще до його призначення. Ну, навіть не розуміючи, що це буде він. Ми хотіли шокової терапії, власне, щоб встряхнути команду, щоб вона подивилася на себе трошки іншими очами. Володимир Майзер з цією задачею справився не на 10, а на 12 балів.
Тому я думаю, він свою функцію виконав, йому вдалося стабілізувати команду, стряхнути її і, власне, витягнути з низин турнірної таблиці. Йому це вдалося, ми йому дякуємо, бажаємо успіхів в іншій команді, хай в нього все вийде. Ну, він залишив в нашій команді певний слід, і ми, в принципі, співпрацею в цілому задоволені. Хочеться радувати вболівальника хорошою грою. А якщо є хороша гра, напевно, буде і результат. Хочется поздравить Андрея Славовича, хотя с его дебютом, с победой, я считаю, заслуженной победой. Надеемся, в новом году также продолжим в таком духе. Звичайно, что задание перемоги в каждом матче нас никто не снимал. И такая команда, как Рух, я рахую, что мы сейчас находимся не на той позиции, яка бы мала быть. Ну, але это футбол, вы знаете, что всякое бывает. Надеюсь, что те уже негаразди, які у нас были осінню, хотілося б їх залишити в минулому році.
якісь питання є, бо, чесно, нема що коментувати. Ми офіційно заявляємо, що ми будемо готувати документи, відео про цьогоднішнє свавілля, звертатися в комітет арбітрів, Федерацію футболу. Слава Богу, у нас в Федерації футболу є адекватні люди, які можуть це зробити. Я надіюсь, вони це зроблять. Дякую за увагу. Ситуацію з суддями, що в першій лізі такий розсадник того безнаказаності, які відбуваються. Що я маю на увазі? Перший гол, який забивала нам Волинь, 2 метри в ній гри. А, ну, це не просто якийсь спірний момент, це 2 метри. Ну, знаєте, по принципу або ви, або вас. Просив особисто від нього подякувати за сезон, за перемогу, за те, що обирали 3 лідерів від мене і від всіх людей, які вболівають і люблять. Дякую за хороший сезон. Сезон дійсно був хороший. Дякую.